ми знаходимося у гримерці супервеселого шоу і народний артист. Людмілочка, виходіть к нам. Ви знаєте, ви схожі на одну дуже відому російську співачку Ірину Алєгрову. Мабуть, є. Да, вам говорили вже об этом? Да. Ну вам це подобається. Всі мене мої знайомі так і прозивають Алєгрова. Давно її люблю і бажаю, і як тільки її концерти є, я в першій же можливості завжди. Людмілочка, хто ви по образованню? Продавець-консультант жіночого взуття. Да ви що? Одіваємо красиві ножки в красиву обувь. А розкажіть нам, як на лічному фронті у такої восхитительної жінки? Є офіцер? Офіцера нету, як такового. А імператор? Імператор теж куди-то потерявся. Але зато у мене є моя сім'я, мої дітки, мої внучки. А як давно ви почали петь? Та я з дитинства люблю петь. І так вдома пою, караоке включаю, коли скучно, не весело включаю, скучно включаю. А виступали где-нибудь? Не приходилось. Сьогодні ваш сьогодні перший виступ? Ну, захотілося мені попробувати себе. Ну, скільки правильно можна самі для себе співати? І ми проводжаємо вас зараз з посмішками і з піснею «Гуляй, шальна». Імператриця. Леопард. У нас сафари приехала. Фигура хорошая у нее. Кто-то милый, на меня ты больно сердишься, но подумаешь, монашка и не зла. В этом мире как умеешь, так и верь. Симпатичная женщина. Интересно, квартира есть у нее? Тебя она зажигает? И не надо меня мучить подозрениями, ты мне лучше, что красивая, скажи. И давай с тобой устроим день рождения моей маленькой, но с такой души. Продавщица веселенькая. Все мы бабы стервы. Милый Бог с тобой, каждый кто не первый, тот у нас второй, каждый бабы стервы. Милый Бог с тобой, каждый кто не первый, тот у нас второй. Каждый, кто не первый, тот у нас второй. Это что-то между Шер и Алегровой, да? Да. Лобода 50, да? Тобой каждый, кто не первый, тот у нас второй. Ты мы бабы-стервы. Как-то она грустно поет, все мы бабы-стервы, как будто она не рада. Она еще в раздумьях, бабы стервы или нет? Тут у нас второй, тут